повідомиш про проблеми з обліком електрики чи то підключення пристроїв, з допомогою яких крадуть електрику, покарання не буде. Мало того, ситуацію вирішать працівники обленерго. Головне – встигнути до 20 жовтня. Наявність позаоблікових розеток, дублюючих вводів, спрацьовані індикатори, пошкоджені пломби, розбитий засіб обліку. То протягом місяця з 20 вересня до 20 жовтня у разі своєчасного повідомлення ми не будемо складати акт про порушення на такого споживача і не будемо нараховувати штрафні санкції. Натомість ми виїдемо на місце, здійснимо перевірку за свій рахунок. Працівники установи нагадують, крадіжки електроенергії – явище масове та заборонене. Магніти чи то випромінювачі різного типу, пошкоджені лічильники – це порушення, за яке передбачені суттєві штрафи. Крім того, такі пристрої згубно впливають на здоров'я. Самі такі шкідливі частоти – це десь приблизно від 250 до, скажімо так, ну і далі, і вище. Вони всі шкідливі, особливо, якщо потужність сигналу дуже велика. А, скажімо так, оці пристрої, які використовують для зупинки лічильників, вони мають потужність і 20, і 30, і 50, то дуже велика потужність. Протягом перших днів акції добровільно повідомили про порушення двоє закарпатців. За підсумками акції минулого року замінили лічильники безкоштовно для понад 30 жителів області. Ну а акція від електриків області стартувала 20 вересня і триватиме місяць. Добровільно повідомити про такі факти можна за номером телефону кол-центру 0800 50 16 20. Цілодобово та безкоштовно.